До 5 зросла кількість підозрюваних у вимаганні хабарів від іноземців у Харківському аеропорту. Слідчі прокуратури оголосили про підозру начальника підрозділу поліції і двом його заступникам. Під час обшуків вони вилучили майже 5 мільйонів гривень. Я нагадаю, 20 серпня на хабарі вгоріли капітан і капрал поліції. За даними слідства, вони вимагали гроші у туристів із Туреччини за можливість безперешкодно вийти в місто. А в разі відмови погрожували тривалими оглядами. Вони отримували кошти від своїх підлеглих, тобто безпосередньо у іноземців кошти забирали оці двоє, які були арештовані в першу чергу. А вже керівництво, звісно, отримувало, так би мовити, процент від взагалі цієї схеми. Суми були дуже різні, там від зовсім маленьких сум. Якщо дуже велика група, то вони могли брати і по 50 гривень з людини. Остання сума була 50 доларів з людини.